Чекай, бачу, який падає, що ти падаєш. Ви продовжуєте за час, я прийняв. Міномет. Ось так наші підрозділи роблять смерть ворога. Це бля. Виход. Це зараз знищують ворожу артилерію. Нам мені кажеться, що нам дуже повезло, що вони тут порилі. А чому їх тупість проявляє? Та безстолковий нахуй. Літають над нами. І пиздують хуй знає куди. А нельзя з матюками, так? Да? Можна. Та похуй. Два пучка. Я можу.